Розв'яжемо задачу. Тістечко дорожче за пиріжок на 1,8 гривні. Скільки коштує одне тістечко і скільки один пиріжок, якщо за 5 тістечок заплатили стільки ж, скільки за 11 пиріжків? Запишемо коротко умову задачі. У нас є тістечко і є пиріжок. Скільки коштує одна штука кожного з цих виробів, нам невідомо. Але сказано, що тістечко дорожче за пиріжок на 1,8 гривні. Також сказано, що купили 5 тістечок, отже, кількість тістечок в нас 5 штук, а пиріжків купили 11. Скільки заплатили, тобто вартість, невідомо, але сказано, що заплатили і за тістечка, і за пиріжки однакову вартість. Отже, покажемо, скільки заплатили за тістечка. Для цього спочатку позначимо, скільки коштує одне тістечко, як x. Тоді, щоб дізнатися вартість, помножимо ціну одного тістечка на кількість тісточок. Це буде 5x. Один пиріжок в нас коштує на 1,8 гривні менше за тістечко. Отже, ціна однієї штуки в нас буде x мінус 1,8. І купили в нас 11 пиріжків. Отже, 11 множимо на x мінус 1,8. Це в нас вартість тістечок, це вартість пиріжків. За умовою ці числа однакові. Поставимо знак дорівнює. Тепер розкриємо дошки у правій частині. 5x дорівнює 11x. Мінус 19,8. Переносимо доданки зі змінною в одну сторону, а вільні доданки у іншу. У нас буде 5х мінус 11х, тобто мінус 6х дорівнює мінус 19,8. Поділимо на мінус 1, тобто 6х дорівнює 19,8. Знайдемо х. Для цього поділимо обидві частини рівняння на 6. Х дорівнює 3,3. Х – це в нас ціна одного тістечка. Отже, тістечко в нас коштує 3,3 гривні. Пиріжок на 1,8 менше. Отже, 3,3 мінус 1,8 це дорівнює 1,5 гривні. І запишемо відповідь. Тістечко 3,3 гривні, пиріжок 1,5 гривні. Задача розв'язана, завдання виконано.